Микола Гоголь в ілюстраціях. До 210-річчя з дня народження письменника в обласному художньому музеї відкрили виставку робіт, присвячених його особі, а також ілюстрації до його творів та декораційні ескізи до театральних вистав і кінофільму. Випала люлька, Остапа беруть у полон, бульба з синами. Це графіка Сергія Якутовича до одного з найголовніших творів Гоголя повісті «Тарас Бульба». А це вже його ескізи до одноіменної екранізації. Ось Боярський у ролі Михайла Шила. Сцени боїв козаків з ворогами вражають динамікою та яскравістю образів, виконаних у авторській техніці. Очень ярко представлен Сергей Якутович, который делал огромное количество, более 1000 зарисовок различных графических работ к фильму «Тарас Бульба». Это все продолжалось у него на протяжении уже 3 лет, 2003 по 2006 год. Наш музей обладает 15 работами Сергея Якутовича, которые были подарены музею. Ці роботи цієї виставки потрапили до колекції у різні часи. Загалом їх зараз у музеї більше 80. Останнє надходження – ось цей портрет вугіллям на папері, виконаний Миколою Колядко. На виставці твори 12 художників. Вони ілюструють «Ніч перед Різдвом» та петербурзькі повісті «Вія» та «Сорочинський ярмарок», «Мертві душі» та «Портрет». Первые работы, которые выходили еще в 19 столетии, они как раз писались к произведениям и писались в графике, обычно ксилографии. То есть это делались отпечатки на камне. У нас представлен Владимир Фаворский 3 работами, который является основоположником этой техники. Творчість Гоголя, принаймні присвячена Україні, перекликається з багатьма народними традиціями. Все це намагались передати відомі художники. Книга в цьому випадку – це синтез мистецтв слова та графіки. Споглядаючи ці ілюстрації, зрозуміти, а головне – уявити літературні образи великого письменника стає простіше.